Всім привіт! Я Іра Симчич, я самий херовий блогер на Ютубі. Всім привіт! І нарешті на моєму каналі нове відео. Я б назвала його «Суїзволила запостити нове відео». Сьогодні я вирішила зняти відео, знову ж таки, «Get ready with me» і не запитання на відповіді, бо я не просила вас задавати питання, я сама вирішила висловитись і розказати, де я пропала, що сталося, чого нема так довго відео, хоча особи нема багато чого розказати, тому давайте без лишніх слів просто переходимо до самого відео. Макіяж починаємо, звичайно, з очищення нашого обличчя, і у мене це форум. І також гель для умивання від La Roche-Posay. Зараз цей гель, тому що у мене є висипання, я хочу їх підсушити. Де я пропала? Чого мене так не було довго? Хочу, по-перше, вибачитись за таку довгу відсутність, бо я от буквально вчора зустріла підписницю, яка дякувала за моє відео, і мені стало так соромно за те, що я так рідко публікую відео. Якщо раптом хтось не знає, то я от буквально вже більше місяця тому приїхала з Італії, і місяць ми були з Боді в Італії. Далі у нас тонік. І бачила коментарі про те, що, блін, чого нема влогів італійських. Цього року влоги знімав Бодя. Знімав, монтував, і, напевно, 5 влогів ви вже можете знайти у нього на каналі. І, напевно, ще 2-3 влоги так і буде, бо вони монтуються досить довго, багато матеріалу, треба вибрати, що публікувати, що показувати людям, тому це все так довго відбувається. Якщо ви скучали за італійськими влогами, якщо ви чекали секонд-хенд, вітажних ринків, моря і тому подібне, то обов'язково переходьте до Боді на канал і дивіться ці відео, я залишу обов'язково вам посилання внизу, щоб ви могли їх подивитись. У мене був великий план знімати багато відео в Італії, не влогів, а-ля якісь макіяжі, але на відпочинку у мене взагалі не получилося знімати. Лампочка трясеться. Я не знаю чого, але в Італії у мене просто нереально швидко біг час. Ми вставали кожного ранку десь в 7 годині, і до 12-ї у мене просто часу так пролітав. Все, дня нема. Бо після 12-ї зразу обід, після обіду зразу сієста, всі лягають спати, потім просинаєшся і теж встигаєш зробити небагато всього, вже темно. Коротше, я не знаю, як так, але в мене в Італії просто один день тривав як 6 годин. Я не знаю, з чим це зв'язано, чого так стається, чого організм в якихось місцинах і в різних ситуаціях сприймає час не так, як він насправді йде. Так, давайте далі робимо наш макіяж. У мене далі від Vichy Mineral 89, мій улюблений бустер. Не наношу на день крем, тому що дуже жирний макіяж сходить, а ось цей бустер супер легкий. Ладно. Що там виправдовуватись за Італію? Я була на відпочинку і знімалась цю відео в Боді. Але я маю пояснити, напевно, чого я не знімала в Україні, бо я приїхала сьогодні 14 число, 5 тижнів тому. А відповідь... Яка у мене відповідь? Ну, по-перше, хочу вас обрадувати тим, що два відео ви все-таки скоро побачите. Одне відео – це буде влог з мого такого досить повсякденного життя. Я вирішила, раз я не знімала в Італії, то чому б мені не показати моє життя просто франківську. А наступне відео – це буде про секонд-хенд, тому чекайте. Я постараюсь дуже швидко змонтувати і виставити вам їх. Ви знаєте, після приїзду я не маю ніякого виправдання, чого я не знімала і не монтувала так довго відоси. Але останній тиждень, щоправда, у мене є виправдання. Тому що тільки я зібралася з силами і нарешті майже заставила. Далі у нас тон. Я змішую BB крем, чи що це? Mineral Blend від Vichy. Дуже класна тональна основа, але надто легка на осінь. І ось цей от консилер від L'Oréal. Змішую їх разом. Получається дуже класний тон. Але перед тим я ще замальовую свої прекрасні синці під очима ось таким от консилером, який спеціально йде під очі від NYX. Він такий з рожево-червоним відтінком. Наношу його тільки на зону під очима. Забула нанести крем. Під очі, ну вже. Сьогодні будемо без нього. Так, і змішую ці два засоби. Можливо, я можу знайти тональну основу з таким приблизно ефектом, як ці два продукти, але я не знаю. Для мене тональна основа якось надто плотна, а це BB і консилер, хоча цей консилер йде як тональна основа і консилер разом. У мене отакий от пензлик від NYX, дуже мені подобається, дуже зручно розташовувати тональну основу. У мене є відмазка за останній тиждень, тому що я тільки зібралася з думками, я тільки заставила себе сісти нарешті і працювати, і монтувати відео, які в мене зняті, тому що все-таки одне відео я в Італії зняла, і ще перед Італією я зняла покупки секонд-хенду, які є
не монтувала, як ви розумієте, більше 2.5 місяців. І сталася зі мною дуже весела пригода. Коротше, якщо говорити з самого початку, то продукція Apple не дуже хоче сприймати різні зовнішні штуки, які не вона придумала, якщо можна так сказати. І одною із таких речей є жорсткий диск. Жорсткий диск може бути у 2 форматах, я не пам'ятаю, як саме вони називаються. Жорсткий диск в одному із цих форматів не переносить файли більше ніж 4 ГБ. Так як у мене супер-класна камера, і вона знімає дуже якісні відео, я не вмію знімати, тому що я не вмію настроювати правильно камеру, через це багато моїх відео важать більше ніж 4 ГБ, і я не можу їх перенести на жорсткий диск, вони у мене стоять на карточці від фотоапарату. Прогуглила я, що робити, і виявляється, треба купляти додаткову програму, яка допоможе переформатувати жорсткий диск, і, коротше, зробити так, щоб ти зміг перекидати ці файли. Мені дали цю програму крякнуту, неліцензійну. Я вирішила пошукати, скільки вона коштує офіційно, знайшла її на Розетці. Буде така, я не знаю, чи це буде рахуватись антиреклама. Ну, коротше, купила я її за 400 гривень, вона мені щось нереально довго йшла, там пішов просто імейл, а потім лист. Коротше, бред. Суть в тому, що при встановленні цієї програми весь мій ноутбук форматнувся, і просто всі файли, які я мала на комп'ютері, успішно видалились. Це вся моя величезна бібліотека музики без авторських прав. Це 2 відео, які я для вас зняла, але не змонтувала. Відео, які вже були змонтовані, але не відрендерені. Це правда, Бодя монтував, не я. Він монтував ті відоси по 8 годин. Просто цей монтаж, цей весь час пішов в одне місце. І я не знаю як, я просто реально відчувала, напевно. Тому що в той же день, коли я встановлювала цю програму, я перекинула більшість файлів собі на жорсткий диск, ну, які мали менше 4 ГБ. Я реально просто перекинула, напевно, 50% всіх матеріалів, які в мене є на комп'ютері. Я не знаю як, але мені з цим нереально повезло. Я думала, що ми щось зробили не так, але ми звернулись до професіоналів, і виявляється, коли вони мені встановлювали знову цю програму, то вийшла знов така сама ситуація, і це означає, що все-таки щось не так з цією програмою, щось не так з їхнім сайтом, де скачується ця програма, тому що це ненормально, щоб весь ноутбук форматувався під час встановлення просто якоїсь одної програми. Це взагалі ненормально. Коли мені опишуть нормальні, розуміючі люди цю проблему, я буду писати, не знаю, якісь відгуки, буду писати їм на імейл, на Розетку, де я цю програму купила. Буду всюди писати, тому що це ненормально. Якщо б я була реально якимось працівником, не знаю, фотографом, відеографом, і у мене видалилось просто якесь чиєсь весілля, яке я не можу ніяк перезняти, я не можу перефотографувати, я не можу відіграти знову весілля. Як взагалі після такого може працювати ця людина і мати ще якихось клієнтів, якщо отака ситуація сталася, і вона підвела просто максимально цих людей. Тому я буду по максимуму писати, куди можна, щоб люди, дай Бог, не скачали цю програму, не видалили свої якісь дані, свій комп'ютер не форматували. Так що така от ситуація, дуже плачевна, але вже, що маємо, то маємо. А далі у нас йде консилер, який у мене вже просто на дні, дуже люблю, Can't Stop, Won't Stop. У мене у 2 відтінках, і я наношу його в різних зонах, один чуть-чуть темніше, я його наношу на якісь проблемні зони, а ось цей світлий я наношу тільки під очі, щоб висвітлити цю зону. Зараз я, між іншим, збираюсь на концерт Яни Черехил. Вона сьогодні виступає в Франківську. Ой, я не збираюсь на концерт, я збираюсь на зустріч з Яною, а концерт буде вже ввечері. Я просто знаю всі пісні з нового альбому, я мало які пісні знаю на пам'ять, але мені здається, що більшість слів з Яниного цього альбому «Охрана тмін», він ж так вроді називається, чи «Вільна каса». Не пам'ятаю. Ну, зато слова пісень знаю. Напишіть, між іншим, внизу, як вам Черехил, чи ви її слухаєте, чи подобається вам музика, яку вона творить, бо мені прям, ну, дуже заходить, це. Я говорю щиро, незважаючи на те, що Яна моя, не буду казати там подружка, просто знайома. Та й таке, буду сьогодні співати, кричати. Єдине, що я не рада, що це відбувається на День студента, це означає, що буде дофігіще студентів, першокурсників різних на
концерті. Що вам ще розказати? Інстаграм, інстасторіс, інстамір. Я буваю там кожного дня. Якщо ви раптом за мною скучаєте, то обов'язково підпишіться на мій інстаграм, тому що я там просто кожного дня. Рідко таке буває, щоб я не виставила ні сторіс, ні пост за день. Тому якщо вам мене раптом не вистачає, то обов'язково підписуйтесь. Я, між іншим, вчора робила пост і питала людей, що вони більше люблять, YouTube, просто відео, все рівно де, чи це YouTube, чи це Instagram, фотоконтент, чи, можливо, текстовий контент. І більшість, між іншим, було за YouTube, і були повідомлення про те, що вони дуже люблять мій канал, але те, як я тут буваю дуже рідко, вони змушені були підписатись на мій Instagram. Я не хочу вас змушувати, я хочу більше знімати відео, але раз уже така ситуація склалася, то можете підписатися. У мене, між іншим, сьогодні макіяж буде складатися з багатьох новинок, тому що мені недавно прийшла посилка і тут багато новинок, які мені реально сподобались. Один із яких це Maybelline Brow Ultra Slim. У мене відтінок Black Brown, мені сподобається тим, що він такий не рижий, більше сірий. Дуже класний, реально тонесенька лінія виходить, і щіточка дуже зручна. Якщо у двох словах розказати, як мені наша подорож в Італію. Я нереально люблю Італію, я дуже люблю італійську кухню, я обожнюю їхнє джелато, я обожнюю їхню природу, їхній менталітет. Я не можу сказати, щоб я дуже любила, того, що вони дуже такі вспильчиві, і ти не розумієш, чи він на тебе кричить, чи він з тобою говорить, що він взагалі від тебе хоче. Але Італію, як саму країну, просто обожнюю. Ми цього року побували в нових для мене містах. Це Гаєта, в Римі ми вже були. Лакаєта – дуже красиве місто, і реально, якщо ви мені не вірите, якщо ви думаєте, що влоги боді чимось гірші, чи в влогах боді мене нема, і того ви не переходите і не дивитесь, то я вам скажу, що мене там просто дофігіще. Мене там ще більше, ніж в моїх влогах, тому що на своїх влогах я знімаю все, що навколо мене, а навколо мене боді. Боді робить так само, тому мене там просто дуже багато, там багато секундів, там оці красиві міста, Гаєта, в Неаполі були, але дуже малу кількість часу, в Касерті теж були дуже гарний там замок. Так що обов'язково переходьте, серйозно, я вам щиро раджу. Це не того, що це мій хлопець, це не того, що це я в тих відео, а навіть просто сама атмосфера відео, сама наповненість, дуже багато корисної інформації боді шукає і говорить. Так що, реально, переходьте, дуже класно. Так, я цим олівчиком промальовую місця, де у мене лиса брова. Недавно був Хеллоуін, скільки, 2 тижні тому. І мені здається, що я вже дуже стара, через те, що останні, напевно, 6-7 років я постійно розмальовувалась, я шукала якісь вечірки, просто хотіла з подружками кудись піти, а як мінімум зробити макіяж і сфоткатись. Цього року я навіть не намагалась нічого шукати, в мене просто не було як такого бажання. І знімати відео з якимось макіяжем я додумалась уже 29 числа, і це просто не було сенсу знімати, тому що це вже було надто пізно, ніхто би його не зміг повторити. Далі у мене гель для брів Art Deco. Ну, такий непоганий, не можу сказати, що суперкласний, але, в принципі, гарно склеює бровки і тримає їх так, як ти їх поклав. Напишіть в коментарях, чи ви святкували цього року Хеллоуін, як ви взагалі ставитесь до цього свята, бо я знаю дуже багато людей, які негативно ставляться до цього свята, аля воно якесь антихристське і тому подібне. Як на мене, це просто свято, коли діти переодягаються у когось іншого, коли мають можливість сховати себе, своє обличчя, не показувати, хто вони насправді. Типа, блін, це класно. Як на мене, це дуже класно. Я з дитинства дуже любила. Ніколи не бачила нічого негативного, мої батьки теж ніколи не бачили нічого негативного. Крім того разу, коли я перший раз помалювала собі лице, аля мене тільки що вбили, і моя мама чуть не отримала серцевий напад. Так, брови і тон готовий. Далі переходимо до очей. Треба нанести якісь сіяючі тіні. Ось така от мініатюрка від L'Oréal. Відтінок Almighty Satin, дуже класні. Хочу себе відучити від того, щоб піднімати брови, тому що я постійно зроблю тон, зроблю брови, потім малюю очі, піднімаю брови вверх, роблю це складки, і потім в ті складки забивається тоналка, і мені приходиться наново все тушувати. І я хочу цю свою привичку забрати. Якщо ви мені запропонуєте вколоти ботокс в чоло, щоб воно само в мене не рухалось, то я проти таких втручань в 21 рік. Взагалі, я зараз дуже активно лікую свою шкіру, шукаю правильний догляд, ходжу зараз на лазерне видалення акне. Дуже сумна і довга історія з тим, що в мене взагалі на лиці робиться, чого в мене така ситуація. І багато людей радили мені: правильно харчуйся, не їж солодке, не їж жарене, перестань їсти молочку,
зробив собі правильний режим дня. Коли чую, що я ходжу на лазерне виділення акне, людей зразу появляється багато різних варіантів, як видалити акне, і вони роблять це з доброю душею, вони хочуть мені допомогти, але суть в тому, що я сама це прекрасно знаю, і я це все прекрасно пробувала, і мені просто нічого не допомагало. Я влітку не їла 2 тижні ні молоко, ні солодке, ні жарене, ні чіпси всякі, по мінімуму різних спецій, солі. Звичайно, ще також завжди говорять, а перевірь гормони, може щось з гормонами, так. Можливо, такі люди просто натикались на людей, які не розуміли глобальності проблеми з шкірою обличчя. Звичайно, я шукала причину перш за все зсередини, а потім вже почали якісь такі втручання. І у мене знову нова туш, вона в мене дуже давно, і я чогось ніколи її не пробувала. Це ось така от Maybelline Total Temptation. Дуже мені подобається. Єдине, що її тяжко змивати, і її просто з водою не змиєш, треба додатково міцелярною водою. Ой, я якраз підняла брови, і ви бачите тепер ці красиві полоски на моєму чолі. Що я сьогодні сідала знімати це відео і зрозуміла, що день студента, а я не студент. І я мала бути студентом ще 2 роки на заочному, і я так втішилась, що я не вчусь. Ви собі просто не можете уявити. Я просто на секундочку уявила про те, що мені треба ходити, читати, виписувати слова. І взагалі, як виявилось, я поступала на англійська філологія в дужках, переклад включно. Цього року мій знайомий закінчив цей самий факультет, і в нього просто написано філолог англійської мови і викладач англійської мови. Все, про переклад ні слуху, ні духу, просто немає нічого. Який зміст було писати, що ти йдеш на філолога плюс перекладача, якщо про перекладача не було вказано просто нічого. Так, далі у нас румяшки. У мене ось такі от, малюточка. Це з лімітованої колекції від NYX нового року. Дуже їх люблю. Але, в принципі, це такий нейтральний відтінок, можна знайти в інших якихось фірмах, чи в інших просто палетках. О, я забула розказати найголовніше. Вже ж можна розказувати. А я ще не появлялась в Ютубі після того, як ми оголосили цю новину. Я стану тіткою! Ура! Хто не знає, у мене є рідна сестра, яка старша від мене на 6 років. І зараз вона вагітна. Вагітна, я вам скажу навіть більше, вона вагітна двійнею. У мене буде 2 племінника. Отака от щаслива новина на кінець відео. Між іншим, я вам залишу посилання на відео, яке ми зняли на Gender Real Party. Вечірка, на якій дізнаються стать дитини, ми з Бодію повністю влаштували, придумали, як вони взагалі дізнаються, там все супер небанально, того, щоб я вам не спойлерила, я вам раджу перейти на це відео, обов'язково залишу його внизу, щоб ви подивилися, бо багатьом людям сподобалось, дехто казав, що їх навіть на сльозу пустило. Відео я ще зараз нанесу олівчик для губ, у мене від NYX, дуже мені подобається цей відтінок. Дуже схожий цей відтінок до ось цієї мініатюрки. Це теж з новорічного календаря NYX Lingerie. Дуже класна. Я знаю, що тільки я, а інші мої знайомі блогери, які мали такі календарі, шукали цю помаду, тому що всім нереально сподобався цей відтінок. І такої помадки великої немає цього відтінку, але вона реально дуже крута, тому можете подивитися на такий от олівчик, дуже схожий відтінок, трошки тепліший. Я, між чим, зараз перед зустрічю з Яною буду забирати з ремонту мій ноутбук, тому що його спасали, перестановлювали Айс, встановлювали мені наново всі програми, які у мене були. І потім йду зустрічатися з Яною, і я думаю, що прям от прийду і сяду монтувати це відео. Тому що це вже Ірочка не діло, так довго не знімати, люди чекають, виявляється. Я ж то думала, що всім пофіг. І мені хочеться плакати від того, який я реально херовий блогер. У мене зараз хайлайтер від Maybelline. У мене сьогодні половина всього Maybelline в відтінку 100. Якщо у вас є якісь методи продуктивності, якщо ви знаєте, як бути продуктивним, а не просиджувати просто дні, тижні, хоча я не сижу, я дофіга всього ніби роблю, у мене весь день зайнятий, але по факту ніякого результату нема. Якщо у вас є якісь методи, то, будь ласка, пишіть їх внизу, я буду вам дуже вдячна, і я надіюсь, я стану колись продуктивною, буду тішити вас відео. А я побігла, і я надіюсь, це відео вийде максимум за 3 дні, я дуже сильно надіюсь. Ірочка, будь ласка, змонтую його швидше, ніж 3 дні, і я отут вам напишу зараз, чи я його монтую сьогодні, чи я вам набрехала, знову ж таки. Мені буде дуже стидно. Якщо у вас є варіанти, які відео ви хочете бачити від мене, теж обов'язково пишіть мені внизу, я буду читати, мотивуватись тим, що ви хочете якесь конкретне відео, і постараюсь їх зразу знімати, монтувати для вас. Так що все, я вам дуже дякую за перегляд, я вам дуже дякую, що ви залишились зі мною. До скорої зустрічі. Па-па.
We'll be right back.